може грати любий. Тут у нас 4 струни, і музикант просто перебирає ті струни. Вся музика, яка лунає з цього інструменту. Завдання цього інструменту – робити фон. Це тампура – індійський інструмент. Його, каже Петро Катола, знайшли через інтернет. В Індії взагалі є дуже цікава ситуація з інструментами. Там є 8 музичних інструментів, які вважаються для Індії священним інструментом. Це один з тих 8 священних інструментів. А це один з останніх експонатів. Чеський рояль, йому 150 років. Петро Катола каже, до музею його передав благодійник. Про такий інструмент саме, то ми, якщо чесно, ніколи і не мріяли, тому що це є великий інструмент, дорогий інструмент. І так сталося, що нам навесні зателефонував один незнайомий чоловік і запитав, чи нам не потрібно рояль. Спочатку ми навіть прийняли це за жарт, тому що не часто хтось дарує вам рояль. Музей має 2 зали. В одній зібрані духові, струдні та ударні інструменти, в іншій – клавішні. Серед них – клавесин. Інструмент був поширений у Європі у 16-18 століттях, каже Петро Катола. За його словами, в області таких залишилося 2. Ніби це є дуже інструмент, похожий на фортепіано, але звук зовсім інший. І виявляється, тут спосіб добування звуку зовсім інший. Ну а оскільки на ньому грали не одне століття в Європі, то цей інструмент викликає інтерес людей. А цей інструмент Петро Катола змайстрував сам з водопровідних труб. Інструмент дуже експериментальний. Ми його так зробили чисто, щоб показати дітям переважно, що люба труба може звучати. Але виявилося, що цей інструмент став дуже популярний, і всі, хто приходить, всі дуже хочуть почути, як він звучить. Хоча тут ніякої хитрості немає, просто набір труб. Особливість музею камертону – тому, що він інтерактивний, каже Петро Катола. Тобто кожен з відвідувачів може спробувати зіграти на будь-якому інструменті. Більшості людей такий страх, що зараз, якщо діти почнуть грати на інструментах, то обов'язково щось поламають. Так? В нас за років 7-8, я не знаю, може якусь там струну одну вирвали чи дві. Насправді діти розуміють, що це інструмент, і хоч деколи приїжджають, наприклад, там 40 чоловік дітей, і всі накидаються, всі хочуть пограти, здається, зараз, все, дрова будуть з інструментів. Але насправді ні. Анастасія Чичко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.